Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, а ви на каналі MetaBeaver. Я знаю, що в цьому році до новорічних свят відношення дуже суперечливе. Але ж зиму та новорічну сімейну атмосферу ніхто не відміняв. Тож пропоную до вашої уваги 10 ігор з технологіями Split Screen та Hot Seat для проведення часу святковими вечорами зі своїми рідними чи друзями. Таких ігор насправді трильйон, тому добірку збирав з таких, що вийшли в межах останніх 5 років, щоб не дуже вже старі були. Тож поїхали. На першій позиції It Takes Two. Це одна з найцікавіших ігор останніх років. Суто кооперативний 3D-платформер, де потрібно дві людини для гри. Тут ми в ролі чоловіка та дружини, які до подій гри збирались розлучатись, але якимось чином перетворились на ляльки їх доньки. І тепер їм треба повернутись в свої реальні тіла, діючи спільно. В грі дуже багато механік. На кожному новому рівні ми стикаємося з новими перепонами та пазлами. У кожного персонажа тут своя роль, і, по суті, одному гравцеві доступна тільки половина гри. Тож, якщо не награєте, можна сміливо перепроходити іншим героям, щоб побачити події з цілковито другої сторони. Гра вважається сімейною, але після того, як ми з дружиною повиривали пилососу очі, який верещав в усю глотку, у нас з'явились сумніви. На другій позиції – The Ascent. Це топ-даун шутер з елементами RPG в сеттінгу кіберпанк. Події гри тут відбуваються на якійсь планеті в майбутньому. За історією, корпорація, яка володіла всім, що тут є, навіть головним героєм, щойно розвалилась. Нам же треба не ловити гав і швидко брати ситуацію в свої руки. Геймплей тут непоганий, але родзинка гри – це неймовірно атмосферний та реалістичний світ. Тут навіть на метро можна їздити та викликати таксі. Такого навіть в кіберпанку 2077 немає. Деталізація мегаполісу вражає, а краєвиди та локації викликають захват. В усьому іншому The Ascent – це еталонний топ-даун шутер. Купуємо або добуваємо броню та зброю і розносимо всіх вщент. Кооператив до 4 гравців. До речі, щоб грати в цю гру, треба строго 2 геймпади. Клавіатура плюс геймпад не працює. Тому в кінці відео буде гайд, як в 2 кліки змусити всі ігри сприймати будь-яку клавіатуру як геймпад. Щоправда, конкретно в The Ascent воно не допомагає. Тому навіть не намагайтесь. А от в інших 3 іграх, що зустрінуться далі в топі, і які також потребують тільки геймпади, працює бездоганно. Тож майте на увазі. На 3-й позиції ігри серії LEGO. Розповідати я сьогодні буду про LEGO The Skywalker Saga. Але ігор в серії дуже багато, і більша частина з них підтримує спліт-скрін. Тож можете обрати будь-яку, яка подобається. LEGO The Skywalker Saga – це що не на є сімейна гра, і чудово підходить для нашої добірки. Тут в одній грі об'єднані 9 фільмів «Зоряних війн», 400 грабельних персонажів до гри, більше 100 транспортних засобів, доступних гравцю, все, що було в кіно, і навіть більше. Для дослідження тут є 23 планети. Всі локації велетенські і зроблені досить якісно. Ну і звичайно, що є і відкритий космос, де можна битись на зорелітах. Виглядає гра теж гарно, вся ця лего-стилістика ніяк не відштовхує. Коротше, для гри з дівчиною чи дитиною, або молодшим братом. Ну треба ж вам чимось займатись в перервах між лайками та бійками. На 4-му місці Gears 5. Гра непогана, але й не шедевр. Просто добрячий такий шутер від 3-ї особи з укриттями, на разок пройти. Саме тут головне, що ми маємо високобюджетний AAA блокбастер з технологією Split Screen. Сказати, що таке рідкість в цьому сегменті, це нічого не сказати. За сюжетом тут ті самі перипетії. З-під землі все так само лізе сарана, головні герої такі самі здоровенні брутальні качки, які пилять ворогів навпіл в добиваннях. Навіть жінки тут такі. Якщо в 2 словах, як прийдеш з гаражів після пива запізно, то краще, щоб вона тебе не била. Зброї навалом, противників, яких забажаєш. Велетенські боси також на місці. Графончик відмінний, а локації різноманітні та деталізовані. Є техніка для пересування. Коротше, те, що лікар прописав пограти зі своїм другом. На 5-й позиції Minecraft Dungeons. Ця гра має багато критики за те, що простенька та коротка, має мало контенту. Але з релізу гра обзавелась 6 великими доповненнями, які додають додаткові унікальні біоми та історії. Тож сюжетна історія виросла з 5 годин аж до 20. Також додали деякі івенти для ендгейму, сезонні події і типу данжа з поверхами. Переходячи на новий поверх, підвищується складність. Як на мене, одному тут робити нічого, а от з друзями
інша справа. Грати можна до 4 осіб одночасно. Проходьте різноманітні рівні, зачаровуйте зброю, тут в нас дальня та ближня, та битися зі знайомими противниками, якщо грали в оригінальний Майнкрафт. Їх тут легіони просто. Коротше, для мене неочікувано непогано, і дружині сподобалось. Гра теж потребує строго 2 геймпади для гри. Тож нагадую про гайд в кінці відео. З ним все працює добре. На 6-му місці A Way Out. Це досить крутий пригодницький екшен про 2 друзів, які втекли з в'язниці. Вони повна протилежність один одному. Один більш-менш дисциплінований, а другий трохи запальний, що впливає на підхід до тих чи інших ситуацій. А таких моментів буде дуже багато, діяти треба спільно майже весь час. Гра має цікавий сюжет десь на 8 годин геймплею. Грати тут можна тільки вдвох, як онлайн, так і за одним екраном. Я б рекомендував, щоб ваш партнер був поруч, бо так значно цікавіше. Або хоча б спілкуйтесь під час гри через аудіочат. В грі є все, що потрібно крутому бойовику. Кат-сцени, стелс-місії, гонитви на машинах, перестрілки та навіть міні-ігри з товаришем. Темп гри високий, тож занудьгувати не вийде. На 7-й позиції одразу 2 гри в жанрі beat'em up від одних розробників. Черепашки-ніндзя Помста Шредера та Streets of Rage 4. Жанр цей вже трохи вмер. Але час від часу виходять ігри на кшталт цих 2. Черепашки-ніндзя – це прямо такий класичний beat'em up. Навіть графіка піксельна. Збережено все те, за що любили ці ігри колись наші діди. Та жартую, сам грався на 8-бітній консолі колись в Черепашок-ніндзя. Обираємо одного з 6 класичних персонажів і вперед бити морди Шредеру та його посіпакам. Streets of Rage 4 – це продовження серії ігор, остання з яких вийшла ще в 1994 році. Зовнішньо все зроблено під комікси. Персонажі намальовані гарно, є на що подивитись. В цілому це такий самий, як і Черепашки-ніндзя, класичний beat'em up, який, до речі, має українську локалізацію. Ці ігри вряд чи зацікавлять молодь, бо це більше для загравання з ностальгією у старшого покоління. Далі в нас Darksiders Genesis. Це спін-офф від основної серії ігор Darksiders. За сюжетом Люцифер щось задумав, і двом персонажам, війні та розбрату, треба дізнати, що саме. Гру багато хто чомусь називає Diablo клоном. Але це такий самий топ-даун шутер-слешер, як і The Ascent. Контенту дуже багато, глави та локації максимально різноманітні, з крутою музикою. Навколо маса секретів та загадок, є паркур. Як я вже сказав, граємо ми одразу за 2 персонажів. Якщо самі, то перемикаємось між ними. Якщо вдвох, то кожен обирає кого захоче. Розбрат більше по стрільбі. Війна тільки ближня зброя. Всілякі комбо та покращення для зброї у великій кількості. Грається динамічно та цікаво. Графончик та ефекти – вогонь. Ця гра також потребує строго геймпади для гри. Залучити додаткового гравця можна біля першого каменю чекпоінту. Наступна гра – це нереально атмосферний, гарний та веселий 3D-платформер Sackboy A Big Adventure. Одному тут грається скучнувато, а от з друзями те, що треба. Тим паче підтримується комбінація геймпад плюс клавіатура. До пригоди ми маємо 5 різних світів, а основна ціль – це зупинити злого чмоню, що хоче зруйнувати все навколо. Грається дуже весело. Тут є купа всіляких механік, які відкриваються за історією. На кожному новому рівні чи світі розробники підготували різні виклики та ситуації. Часом навіть складні. Особливо хочу відмітити музичний супровід. Всі треки в тему і створюють настрій. Гра, як бачите, лялько-мультяшна, тож пограти можна зі своєю дитиною або другою половинкою. Гарно проведений час гарантується. Далі гра Guns, Gore & Cannoli 2. Перша частина непогана, але мені не сподобалась. А от друга вже інша справа. Події гри відбуваються в 1944 році. Граємо ми за класичного гангстера в шляпі та плащі. А в противниках у нас тут не тільки інші бандити та копи, а й нацисти і навіть всіх мастей зомбі. Гра повна гумору та досить весела. Грається також нереально круто та динамічно. Зброї багато всякої і відчувається вона гарно. Тут і вогнемети, і кулемети, гранатомети та 2 пістолети в обох руках. Все, що потрібно справжньому гангстеру. Намальовано також все на високому рівні і прикрашено якісними ефектами та вибухами. Грати можна і одному без якихось проблем, все дуже цікаво. Але вдвох, звичайно, що куди краще. Тож, рекомендую. На наступному місці Outward.
Це RPG з елементами виживання. Тут величезний світ, який досить важко досліджувати та подорожувати по ньому. На персонажа впливає навколишнє середовище, жара і холод. Є потреби в їжі, воді та сні. Також персонаж може захворіти або отруїтись. Збережень прогресу та фаст-тревелу немає. Як на мене, це просто ідеальне середовище саме для двох. Вдвох вирішуєте, як подорожувати і куди, як діяти в складних ситуаціях, де переночувати і так далі. Як і в будь-якій солідній RPG, тут безліч всякої зброї та обладунків. Битви тактичні та складні, кооперація дуже доречна. Світ поділено на величезні зони, які значно відрізняються одна від одної. Гарна графіка та дизайн локацій. Все підключається дуже просто. Клавіатура плюс геймпад працюють без проблем. На 12-му місці Trine 4 The Nightmare Prince. Це дуже якісний 3D-платформер-головоломка і нереально гарний. Я познайомився з цією серією з другої частини. Графончик там був відпадний просто. І вони тримають планку й по сей день. Візуал тут мед для очей. Дуже казковий та насичений. В головній ролі три цілковито різних персонажа зі своїми вміннями. Маг пересуває та створює предмети. Злодійка стріляє з лука, заморожує та маніпулює мотузками. Ну а морди б'є лицар. Кому ж ще це робити? Також він може штовхнути щось та використовувати щит. Перемикатись можна між ними в будь-який момент. Геймплей тут засновано на фізиці. Маніпулюємо всім, що доступно. Долаємо перепони та йдемо далі. Грати є можливість до 4 гравців одночасно. Клавіатура плюс геймпад працюють бездоганно. Продовжуємо добірку з грою Unravel 2. Це друга частина гри про в'язаних чоловічків. В назві гри недаремно цифра 2 написана саме буквами. Це двозначно, бо на відміну від першої частини ми тут керуємо вже двома героями. Весь геймплей засновано на використанні ниток самих персонажів, а це означає, що довжина обмежена. Проходячи гру, ми обов'язково допомагаємо одне одному. За допомогою ниток ми зв'язуємо, тягаємо, будуємо трампліни та мости, перемахуємо через перешкоди, тягаємо одне одного і так далі. До гри маємо 7 продуманих та цікавих рівнів. Грати можна і одному без проблем, просто перемикаючись між цими шкарпетками, але вдвох значно цікавіше. Графіка в грі прекрасна, як на мене, дуже казкова. На 14-му місці Rocket League. Якщо в двох словах, то це футбол машинками на радіокеруванні. Грати можна максимально 4 на 4. Таймів тут немає, а матчі тривають 5 хвилин. Машинки, звичайно, що непрості. Наприклад, вони вміють робити подвійний стрибок, їздити по стінам та пришвидшуватись. Фізика м'яча дуже чесна, тому хто переможе, залежить саме від майстерності гравців. Режимів не дуже багато, є як просто матчі, так і по типу кампанії, сезони, де треба всіх перемогти в деякій кількості матчів. Грати можна як онлайн, так і на одному ПК. Але гра потребує строго 2 геймпади. Клавіатура плюс геймпад не працює. Нагадую, що в кінці відео є гайд, як зробити, щоб все працювало в таких іграх. На останній позиції Overcooked 2. Це кооперативна аркада до 4 гравців. Все, що тут треба робити, це готувати їжу на кухні. Часу обмаль і постійно надходять нові замовлення. Щоб готувати, треба кооперація між гравцями та виконання всіх дій. Трохи десь запозіхались? Згоріло м'ясо. Головне, щоб не підгорала дупа, коли будете один в одного лобами битись, бігаючи по кухні і заважаючи готувати одне одному. Окрім цього, локації постійно змінюються. То ми на якійсь повітряній кулі, то посеред дороги або болота, навіть на кладовищі. Сама кухня теж може змінюватись. Щось зникає, щось з'являється, пересувається, піднімається і так далі. Гра дуже динамічна та весела. Грати можна на клавіатурі та геймпаді одночасно. На бонусному місці буде Mortal Kombat 11. Бо це очевидно як божий день, що в цю гру можна грати на одному ПК. Дуже хайпова і популярна гра, про яку знають навіть бабці під під'їздом. Обираєте бійця, до якого душа тягнеться. Через 5 хвилин знаходите якусь комбінацію чи удар, до якого ваша дівчина чи брат не можуть пристосуватись. І лупите їх цим одним ударом постійно. Через декілька боїв геймпади летять по кімнаті, всі на вас злі, гру закінчено. Якщо ж зайти і спробувати зіграти з кимось онлайн, то я, наприклад, вмираю десь через 1.5 секунди. Гра дуже скілова, і щоб перемагати, треба потренуватись. Годин так 500. Перетворювати клавіатуру в геймпад будемо за допомогою програми Keyboard Splitter. Завантажуємо її з GitHub за посиланням в описі. Розпаковуємо куди завгодно і запускаємо.
В розділі Slots Count ставимо одиницю. Знімаємо позначення з чекбоксу блок Keyboards. У віконечку Choose Keyboard обираємо нашу клавіатуру. Щоб дізнатись, де яка, якщо у вас декілька, як в мене, знизу можна натиснути Input Device Monitor і понатискати на клавіші, воно напише її назву. Обираємо потрібну клавіатуру. Обов'язково подивіться або сфотографуйте розкладку. І натискаємо Start. Після цього запускаємо гру і все буде працювати. Пишіть в коментарях ігри, які я не згадав. Але обов'язкова умова – це дата виходу в рамках останніх 5 років. На цьому це все. До зустрічі!